Іран оприлюднив звіт розслідування авіакатастрофи. У Києві зростає кількість хворих на грип, ремонт мостів, де перекрить рух. Більше про це далі у випуску СТН. Доброго ранку. Іран оприлюднив звіт розслідування авіакатастрофи у Тегерані. Згідно з документом, літак МАУ, який зазнав катастрофи 8 січня, збили дві ракети класу «Земля-повітря» малого радіусу дії «Тор-М1». Також там зазначено, що чорні скриньки є одними із непередовіших у своєму класі у світі, а в Ірану немає коштів для їх декодування. Учора президент України обговорив зі спеціальним представником президента Ірану питання передачі Україні для розшифровки бортових самописців. Він наголосив, що Україна має усі можливості для цього. Аби перевірити це, невдовзі мають прибути представники Ірану. Вони ознайомляться із технічними можливостями України для декодування чорних скриньок. У столичній міській адміністрації триває марафон «Доба пам'яті 24+2». Ще сьогодні до 10 ранку там вшановують загиблих кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Учора протягом всього дня на заході лунали пісні, спогади, розповіді бійців і рідних загиблих кіборгів. Що сьогодні там заплановано, розкажуть наші журналісти, вони вже виїхали до КМДА. В цьому марафоні якраз і побачать люди тих, хто вижив, хто був дійсно героєм цього. Це волонтерська така справа, і наш молодіжний такий спортивно-пізнавальний канал ZBC TV взявся за це, хоча, знаєте, за 2 години розгорнутися до початку марафону – це технічно важко, але я вважаю, що це дуже благородна справа. У столиці зареєстрували понад 9 тисяч хворих на грип та ГРВІ. Це на 35% більше порівняно із позаминулим тижнем. Загалом кількість хворих у Києві з початку року збільшилась на третину. Наразі у лікарнях перебувають 17 пацієнтів із лабораторно підтвердженим грипом, а у дитячій інфекційній лікарні – 12 дітей. Стан госпіталізованих – від тяжкого до середньої важкості. У КМДА нагадують, ще не пізно зробити щеплення. Спалах пташиного грипу зареєстрували у Вінницькій області. Загибель птахів сталася у приватному підприємстві «Хутір», де утримували близько 98 тисяч голів. Скільки з них загинули – невідомо. Зараз там намагаються не допустити поширення збудника грипу. Ситуацію контролює обласна Держпродспоживслужба. Фахівці радять на деякий час утриматись від купівлі домашнього м'яса птиці та надавати перемагу курятині у супермаркетах. У Китаї тим часом вирує коронавірус нового типу. Він забрав життя вже 4 осіб. Більше того, влада країни підтвердила, що ця вірусна пневмонія передається від людини до людини. Доведено, що 2 випадки захворювання на півдні країни пов'язані саме із цим типом передачі хвороби. Також підтверджені факти зараження новим коронавірусом серед співробітників медустанов, де перебувають хворі. Всього зафіксували понад 220 випадків захворювання на пневмонію нового типу. Населення України за рік зменшилося на 230 тисяч людей, повідомляє Держстат. На 100 померлих припадає лише 54 новонароджених. При цьому кількість людей, які приїхали до України, перевищує кількість тих, хто виїхав, на майже 16,5 тисяч осіб. Такі дані охоплюють усю територію держави, окрім тимчасово окупованого Криму. Нагадаю, торік у грудні стартував пробний перепис населення, який є підготовкою до проведення всеукраїнського перепису у 2020 році. «Укрзалізниці» назвали найпопулярніший вокзал року. Ним став Київ-Пасажирський. Його відвідали майже 23 мільйони людей. Також до п'ятірки найпопулярніших увійшов вокзал у Львові, яким скористалися майже 8 мільйонів пасажирів. На 3-му місці – Харківський. Він обслужив понад 5 мільйонів осіб. І замикають п'ятірку вокзали в Одесі та Дніпрі. Далі інформація для водіїв. Рух на Південному мосту сьогодні частково обмежать. З опівдня і до 8-ї вечора на естакаді проводитимуть ремонт покриття. Працювати будуть у напрямку Надніпрянського шосе. У Київавтодорі кажуть, у цей час основний потік транспорту у зворотньому напрямку, тож роботи не мають суттєво вплинути на трафік. Перша у столиці роторна парковка з'явиться поблизу житнього ринку на Подолі. Такий багаторівневий паркінг із рухливими майданчиками для авто місто купило ще 2 роки тому. Увесь цей час 15-метрова конструкція зберігалася на території одного із комунальних підприємств. Та вже у 1-му кварталі цього року в КМДА планують її встановити для водіїв. Автоматичним паркуванням зможуть скористатися усі охочі.
На Шулявській розв'язці облаштовують лівоповоротні з'їзди. Після відкриття технологічного руху роботи продовжились. Світлини з будівництва виклав у соцмережу мер Києва. Віталій Кличко розповів, будівельники нині перекладають мережі побутової та дощової каналізації, здійснюють комплекс робіт зі спорудження з'їздів із вулиці Вадима Гетьмана на проспект Перемоги та далі на вулиці Олександра Довженка. Облаштовують також тротуари і фундаменти для опори освітлення на підходах до мосту. А світлофори, встановлені для організації руху тимчасовими проїздами, вже демонтували. Про шквальний вітер попереджають киян синоптики. Сьогодні у столиці очікуються пориви до 20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпеки. У мерії закликають мешканців бути обережними, щільно закрити вікна у будівлях, триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і дерев. Погодні катаклізми не полишають Австралію. Після лісових пожеж країну накрили піщані бурі, а потім і аномально великий град. Таке відео з'явилося у мережі. А регіони на сході Австралії, де останнім часом вирують пожежі, накрили сильні дощі. Проте влада каже, що до перемоги над вогняною стихією ще далеко. Попри сильні зливи, у штатах Новий Південний Уельс та Вікторія досі палає понад 80 пожеж. Відвідувач Діснейленду витягнув із каменю меч короля Артура і зламав його. Молодий чоловік на ім'я Сем вирішив дістати Ескалібуру, бо думав, що отримує за це приз. Натомість його вигнали із парку розваг. Співробітники намагались склеїти меч і повернути його у камінь, втім деякі частини Ескалібура були загублені. Відтепер атракціон «Король Артур» буде закритий для відвідувачів на 4 місяці для реконструкції. Камінь із мечем з'явився у Діснейленді ще у 1955 році. Купив диван із грошима. Американець знайшов у своїй канапі 43 тисячі доларів. Мешканець Мічигану придбав уживаний диван у комісійному магазині. Говард Кірбі довго не міг зрозуміти, чому ж на ньому так незручно сидіти. І коли його дочка розкрила обшивку, то побачила там чимало купюр. Чоловік вирішив не залишати собі гроші, а повернути їх власниці. На цьому з новин поки що все. Що відбувається зараз на дорогах столиці, розкаже мій колега Руслан Вінніченко. Руслане, доброго ранку. Олександра, вітаю тебе. Дійсно, просто зараз розкажу про трафік у місті.